Усі дільниці відкрилися вчасно, та людей на них мало. Під кожним пунктом ось такі пари. Вони роздають папірці із запрошенням на концерт. І все б добре, та на футболках елементи агітації. Просто роздаємо. Благодарити на це підтримати голосуючих людей, щоб вони не ігнорували такі мероприятия, як вибір. А символіка? Бориса Дніпро. Це акція благотворительна, так називається. Не соромляться такої агітації навіть члени комісії. Поліція зробити нічого не може. Фактично порушення нема. Напис лише асоціюється з певним кандидатом чи поліцилою. Він не зареєстрований у ЦВК як агітаційний матеріал. З обіду продовжується і концерт під гаслом «Борись за Дніпр». Через спеку тут невелелюдно, тому подібну опосередковану агітацію видно добре. А от повітряних кульок з прямим порушенням у неділю не було. Всі вийшли в день тиші. Агітації у місті так багато, що голосувати пішли чи не усі, й обурювали. Адже нардепа обирає лише 27 округ. Ми голосували, а тепер, виходить, ми не голосуємо. Уже все, нас немає, нашого району. Що це таке? Зараз підійшов, документи пред'являє, говорить, не ищіть, у вас в списках нет. Такі дрібні порушення, як спроби винести бюлетені, сфотографувати позначку, зафіксовані по всьому місту. Звичайно, він був в руках. Ну, звичайно, це у нас буде вже розбиратися суд. Це являється нарушення. А як вам? А подекуди виборців пенсійного віку привозили мікроавтобусами з водіями, філософами. Та ці організовані перевозки, вони з чим зв'язані? А ви що не знаєте ще? Ви не знаєте ще? Ні, я не знаю. Ну, вас же хтось наняв, правильно? Ну, хтось оплатив ваші услуги водителя? Ніхто нас нічого не оплачував. Ви на вольних началах прийшли? Звісно, на вольних хлібах. Протягом дня надходили повідомлення про мінування клубу «Загіда Красного Ріо», офісу опозиційного блоку та сусіднього з ним партії «Відродження». Всі хибні. Загалом же правоохоронці так оцінюють вирішальну неділю. 17 фактів зареєстровано фотографування бюлетеней, 2 факти виносу бюлетеней, 1 агітаційний плакат, 1 підкуп збирателя. И один факт подписания протокола об итогах голосования до его заполнения. Рахували у Дніпрі неспокійно. Подекуди кількість поліції та хлопців у хакі з автоматами надмірна. Кажуть, контролювали. Про всяк випадок. Серед цікавих тенденцій підрахунку голосів, чимало людей обрали для свого волевиявлення нестандартну галочку, а помітки кольоровими маркерами та різними геометричними фігурами. Це може свідчити про контрольоване голосування. Тобто певну технологію, яка дозволяла контролювати, яким чином голосували виборці, які були раніше, можливо, заохочені. Одного кандидата, дати, за які проставлялися такі позначки, немає. Вони проставлялися і за одного з основних кандидатів, і за іншого. Дільниць, де таке зафіксовано, 30 з 86. Якщо на одній однакові нетипові позначки за одного кандидата складають більше 5%, це може служити приводом для визнання результатів там недійсними та виключення їх із загального підрахунку. Проте таке рішення має приймати кожна окрема комісія, а цього вже не зроблено. Загалом кількість порушень називають мінімальною, а вибори такими, що відбувалися. За ніч усе пораховано. На тепер оброблено майже 100% бюлетенів і результати вже опубліковані на сайті ЦВК. Переможець – самовисуванка Тетяна Ричкова, яка 17 липня за 20 хвилин після закриття дільниць на прес-конференції вже приймала привітання. Поляризація дуже чітка. Крім пари лідерів, всі інші набирають менше 2% голосів. Це феноменальна ситуація для Дніпропетровської області. Тобто розділення відбувалося настільки чітко, що інші кандидати, вони навіть не розглядалися подавляючим більшістю вибирателів. Ось так місто обирало свого представника по округу, від якого раніше нардепом був Борис Філатов, який у листопаді поміняв мандат на крісло мера Дніпра. У 2014-му за нього проголосувало понад 36 тисяч виборців, майже 57%, і це був один з найбільших результатів по Україні. Тепер кандидатка, за яку високопосадовець агітував активно і протиправно, теж лідерка. Та її підтримало лише 14,5 тисяч людей. Свою перемогу патріоти відзначають публічно, гордо і кажуть по-європейськи. Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.